Слава Україні! Герої! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Ось так вже 11 років поспіль разом з онуками святкує День державного прапора пан Іван. Щорічно вони встановлюють великий стяг на даху свого будинку. Кажуть, шанувати символи нашої країни, а тим паче в такий день, просто необхідно. Я стараюсь, щоб мої онуки, які приїжджають до мене в гості, вони розуміли такі важливі речі і хочу, щоб вони були вихованими дітьми, але перш за все, щоб вони були патріотами України. Прапор країни – це зверху небо, а знизу колоски. А раніше було навпаки – зверху це сонце, а знизу вода. А ось Наталка ділиться. Для неї прапор – це особливий символ. Він з нею майже завжди, а не лише на свята. На жовто-синьому – дві назви. Чого там ці назви? Ну, там теж ці гурти дуже символічні. Якби перший гурт «Фліт», він теж український, чогось вони обидва з Івано-Франківська. Він мене привів в Дніпро, якби познайомив мене з чоловіком. І, типу, ми дуже любимо ніжно цей гурт. От, а другий гурт «Карна», він мене зараз дуже сильно своєю енергетикою штовхає в творчість, типу, йди роби. Найвищий національний стяг у Європі встановили у Дніпрі. Рівно рік тому він замайорів над центром міста. Уперше за 27 років прапор було встановлено не на головній площі країни у столиці, а у нас, неподалік від музею АТО. В місті Дніпро в нас встановлений флагшток. Його розмір, ми усі знаємо, 72 метри. Це зовнішня частина, але хочу додати, що наш флагшток трохи більше, тому що в нього є ще підземна частина, це плюс 35 метрів під землею ще нашого флагштоку. Тобто це перші дані, які такі більш секретні. А от на найвищій ракеті «Січ» біля скверу героїв уже рік майорить наш бойовий стяг – червоно-чорний. Красно-чорний прапор – це прапор Українського національно-визвольного руху і вже давно. Ці кольори ще відомі з часів козацтва, тому що козаки використовували часто на своїх прапорах і там хоругвах і сині і жовті кольори, точно так же і червоні, і чорні. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».